Найменший за останні роки врожай. Нинішній сезон видався для українських аграріїв одним з найгірших. Безсніжна зима, відсутність дощів весною змусили багатьох фермерів пересіювати культури, а на додаток ще й карантин. Це сильно вдарило по аграрній галузі. Ще на початку квітня профільне міністерство очікувало зібрати 72 мільйони тонн зернових. Та вже зараз, після збору пшениці, соняшнику, а в подальшому кукурудзи, прогнози значно менші. При цьому експорт зерна із країни не припиняється, потік валюти в країну – це, звісно, добре. Втім, виникає питання, чи матимемо що їсти вже найближчим часом. Тему досліджувала моя колега Маріам Оганесян. Тож запитаємо в неї, чи є загроза продовольчій безпеці країни. Маріам, вітаю. Скажи, будь ласка, чи справді нам є чого хвилюватися? Чи можливий цей голод? Руслане, моє вітання. І справді, цього року ми зібрали найменше врожай, аніж очікували ще весною. Додам, що вся сільгоспродукція, яку виробляють наші фермери, йде на експорт. І, відповідно, проти 75 мільйонів тонн, які аграрії зібрали минулого року, 68 можуть викликати дещо занепокоєння. Разом з тим, на експорт іде надважлива для нас культура пшениця. Цього року ми зібрали її трішки більше 25 мільйонів. Минулого це було 28. Відповідно, твоє питання цілком слушне. Чи будемо мати що їсти? І одразу хотілося б заспокоїти. Так, проблеми насправді немає, поясню чому. Справа в тому, що наш внутрішній попит складає 6 мільйонів тонн. 4 з них – це хлібобулочна продукція, і 2 – це фуражна пшениця, якою годують худобу. І відповідно, Міністерством економіки затверджено план на експорт 17,5 мільйонів тонн. От тобі і вся арифметика. Разом з тим, зараз прошу послухати експерта. Остатки, ну давайте посчитаємо, це около 8-9 миллионов тонн. Это при внутреннем потреблении где-то 6 миллионов тонн. То есть переходящие запасы будущего сезона на 1 июля 2021 года по всем расчетам будут на уровне 3 миллионов тонн. А я зрозумів, голоду не буде, врожай більш-менш нормальний. А щодо майбутнього, наступного року, враховуючи кліматичні зміни, яким, можливо, може бути цей врожай? Ось це питання доволі слушне, і воно викликає у багатьох експертів саме занепокоєння, адже вони очікують 2021 рік неврожайним. Додам, що нині земля, 50% площі, де мала би бути висіяна озима пшениця, вона сильно посушлива. Утім, і це дуже важлива проблема для фермерів, адже 95% саме нашої продовольчої пшениці – це озимина. Відтак, цей рік був надважким для наших фермерів. Спочатку відсутність дощів, потім ковід, потім ще й пилові бурі. От зараз, до речі, пропоную згадати ці моменти. Ну і зараз, знову ж таки, дощів немає, і ніхто не гарантує, що ця ситуація не повториться восени. Зараз прошу послухати експерта. Запаси продуктивної вологи дуже низькі. Да? Скажімо так, починати активно сіяти озимину, коли сієш в сухий ґрунт, немає, скажімо, сенсу. Остання декада вересня і там буквально перший тиждень жовтня, далі не затягувати, тому що, знову ж таки, є якісь оптимальні терміни проведення посівної озимини. Цьогорічна ситуація для аграріїв і справді значно гірша, однак вже на цих вихідних синоптики прогнозують дощі. Значними вони будуть на заході України, на сході також випадуть опади, вони будуть незначними, однак цього вистачить, аби змочити землю. І фермери можуть вкластися у ці терміни, аби посіяти озимину. Скажи, будь ласка, власне, чи можливо спрогнозувати, чи буде дорожчати хліб? Яка буде ціна хліба після таких всіх розкладів? Руслане, на жаль, на це питання ніхто зараз не зможе дати відповіді, адже в ціну буханця входить лише 8% вартості пшениці. Решта – це електроенергія, заробітна плата, комунальні послуги. От і маємо те, що маємо, Руслане. Дякую, колего. Маріам Оганесян, про продовольчу кризу в Україні. Зерна зібрали менше, але аграрії запевняють, що голоду не буде.